За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, за останні 10-15 років у світі майже удвічі збільшилася кількість хворих людей. Це у першу чергу спричинено екологічними чинниками, зміною клімату, поширенню епідемій тощо. Інна Маркіна, лікар-невропатолог із 40-річним досвідом роботи, говорить, тенденція до збільшення кількості хворих зберігається. Та же патологія, которая сейчас у всех на слуху, цереброваскулярные заболевания головного мозга, в частности инсульты, они заметно выросли. Если у нас раньше до 100 человек пролечилось ежегодно, да, то сейчас 200-250 и более. Выросло, к сожалению, количество тяжело больных. Водночас більшість хвороб молодшають. Схильність молоді до нездорового способу життя також дає про себе знати. І незважаючи на те, що медицина не стоїть на місці, розробляються нові ліки, препарати, досконалюється медичне обладнання. Це значно не впливає на кінцевий результат. Адже існує ще одна – соціальна проблема. Обезпеченість медикаментозним ліченням повинна бути в большем объеме, более стабильное. И, в общем-то, материальный уровень и здоровых, и больных должен быть гораздо выше. Тож мало хто може дозволити собі лікуватися найсучаснішими препаратами та обстежуватися у кращих клініках. Дорогі ліки – не завжди якісне медичне обслуговування. Про це говорили сьогодні люди, з якими ми б спілкувалися у коридорах медичних закладів. Болеть плохо, тому що лекарства в нас, знаете, какие, все это самое недоступное, если хорошее лекарство. Так что я не советую болеть. Очень дорогие лекарства. А вот уровень медицинского обслуживания? Ну, пока я не нахожу таких серьезных нарушений, все идет своим чередом. Пройти любого врача — это проблема, вечно все. И теперь вот пришла, я уже давно не хожу сюда, лечусь сама. А это уже припекло так, что это. И скажите, пожалуйста, вот анализов направили, платные анализы все. Бесплатно там совсем нету реактивов. В свою чергу медики виправдовуються. Така ситуація не їх провина. Проблеми системи охорони здоров'я потребують вирішення на рівні уряду. А поки що доводиться виходити із того, що маємо. Так, на останній сесії Красноармійської міської ради були озвучені цифри, які витрачає держава на утримання одного хворого. Один день перебування на стаціонарному лікуванні обходиться державі трохи більше 7 гривень. А все інше лягає на плечі самого хворого.